73 бойових зіткнення відбулось на фронті минулої доби. Про це повідомили в Генеральному штабі. Напруженіша ситуація була на Покровському напрямку, це Донеччина. Ворог 23 рази намагався протиснути нашу оборону, атакував за підтримки авіації. На Курахівському напрямку росіяни атакували 19 разів. Сили оборони протистояли окупантам поблизу Красногорівки, Костянтинівки та Водяного. На Сіверському напрямку також тривали бої. Там ворог безуспішно здійснив 10 атак. Минулої доби росіяни не полишали спроб прорвати нашу оборону на Харківщині. На Куп'янському напрямку бої тривали поблизу Дружелюбівки. Там українські бійці відбили 4 ворожі атаки. Більше подробиць дізнаємось від Назара Волошина, підполковника, речника оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Пане Назаре, вітаємо вас. Добрий ранок, студія. Доброго ранку всім глядачам. Слава Україні! Героям слава! Пане Назаре, можемо актуалізувати ситуацію по напрямку, взагалі в зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця»? Так, звісно, на ранок вже є більш оновлені дані, ніж ті, що ви зачитали. Зокрема, стосовно того, що наразі в оперативно-стратегічному угрупуванні військ «Хортиця» ситуація контролюється силами оборони. Найбільш інтенсивні, скажімо, такі гарячі напрямки – це Сіверський, Покровський та Курахівський. Протягом минулої доби по всій лінії фронту відбулося 98 бойових зіткнень з противником. І в зоні відповідальності нашої оперативно-стратегічного групування військ «Хортиця» ворог провів 86 бойових зіткнень. Ворожа ж армія не полишає спроби, продовжує вести обстріли позицій наших захисників. За поточну добу в зоні нашої відповідальності вже зафіксовано майже 370 обстрілів, 9 ударів дронами «Камікадзе» та 6 авіаційних ударів зі скидами «Семикабів». Ну а за минулу добу ворог здійснив 3433 обстріли наших позицій захисників, також завдав 41 авіаудар, скинувши при цьому 48 кабів та здійснив понад 340 ударів дронами «Камікадзе». Ну і протягом минулої доби в результаті бойової роботи наші підрозділи артилерії виконали понад 2800 вогневих завдань по ворожим цілям. Пане Назаре, скажіть, будь ласка, наскільки коректно зараз говорити про наявність там основних, допоміжних, можливо, якихось хибних векторів тиску ворога в зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця»? І про всяк випадок виправте, якщо я не правий, в цій зоні відповідальності, наскільки я розумію, діють цілих 3 угруповання військ супротивника, так? Север, центр, юг. Чи є в них, ну, яка специфіка дій? Ну, стосовно, перейду до останнього, стосовно того, що специфіка ворога на кожному напрямку порізна, однак все ж таки поєднується до того і об'єднується, що проводить штурмові дії це штурмовими групами, які спочатку були маломобільними, звісно, на кожному напрямку по-різному. Однак є такі напрямки, наприклад, як Часів'яр, де ворог спочатку штурмував малими групами, а зараз уже штурми проводить більше з застосуванням бронетехніки. Тобто колони беруть на пролом. Якщо пройшли, десь прорвалися, то вони закріпитися можуть і далі вести бойові дії. Не закріпилися, тому що наші захисники їх повністю знищують, як і дронами, так і ударними дронами «Камікадзе», так і вогнем, як артилерії, так і мінометів. Також працює по ним як і авіація армійська, так і повітряні сили. Тому ворога, його угрупування діють на різних напрямках по-різному, звісно ж. Однак сили оборони не дають ворогу якраз робити те, що він планує собі на тому чи іншому напрямку. Пане Назаре, чи можемо ми актуалізувати ситуацію там конкретно, наприклад, по Часовому Яру? Так, звісно, можемо ситуацію. На ранок сьогодні ситуація там така, що ворог не припиняє спроб штурмувати, обстрілювати. Місто належить силам оборони, ми його контролюємо, як і вогнем артилерії, так і мінометів. За минулу добу ворог на тому напрямку здійснив понад 1250 мінометних і артилерійських обстрілів. Перепрошую, в Часовому Яру було зафіксовано саме по місту понад 300 обстрілів. Минулої доби було дещо менше, 290. Зокрема, більша частина якраз ворожих обстрілів приходиться саме якраз на південну частину міста Часів'яр.
На тому напрямку ворожа армія, авіація завдала 5 авіаударів, скинувши 2 каби. Ну, а переважна більшість авіаударів вже майже як 2 неділі йде якраз в сторону Білогорівки. Також на тому напрямку ворог завдав ракетного удару із ЗРК С-300 4 ракетами. Зокрема, місто було проведено. Цього разу ворог проводить штурми без бронетехніки. Їх було зафіксовано 4. Ну, а останнім часом ворожа армія проводить до 5 штурмів на добу. І в переважній більшості це якраз із застосуванням бронетехніки, колони танків, і їх підтримують як артилерія, так і міномети. Ну і наші захисники на тому напрямку на ранок, знищили понад 70 окупантів та 105 отримали поранення. По втратам же ж, зокрема, це близько 50-60 російських військовослужбовців гине за добу якраз на тому напрямку. Пане Назаре, ну, наскільки я розумію, зокрема, зі статистичних даних, мабуть, моя наступна теза абсолютно не стосуватиметься таких напрямків, зокрема, як Покровський. Але, тим не менш, хочеться поставити питання загалом по лінії бойового зіткнення. Чи спостерігаються ознаки підготовки ворога до якогось додаткового посилення атак? Ну, стосовно додаткового посилення, так, такого, ну, відносно і відчутно немає. Однак, звісно ж, по всій лінії бойового зіткнення видно щодня, що ворог не полишає спроб. І час від часу на одних напрямках кількість штурмових дій і ворожих обстрілів і атак більша, а на одних менша. Є певна, скажімо так, пропорція, що, можливо, на одному напрямку внаслідок того, що ворог наносив активні штурмові бойові дії, ми його там знищили, він перегруповується і відтягує сили і засоби на інший напрямок, скажімо. Потім на наступний день він вже на іншому напрямку проводить активні бойові дії. Тобто, ну, можна, такої специфіки аж сильної немає, однак наразі це такі напрямки, як Покровський, Курахівський, також Краматорський, і, зокрема, ну, відкрився напрямок і Турецький, де він частково активізувався ворог, ну, і, звісно, Сіверський. Тобто час від часу, день від дня, по різним напрямкам різна активність ворожої армії. Пане Назаре, ми дуже дякуємо вам, що знаходите час, інформуєте і тлумачите. Назар Волошин, підполковник, речник оперативного стратегічного угруповання військ «Хортиця». Відповідно, так, дізнавались про те, що зараз відбувається в зоні відповідальності якраз оперативного стратегічного угруповання військ «Хортиця». Далі йдемо на північ, оскільки росіяни знову обстріляли прикордоння Сумщини. Минулої доби знов-таки гатили з мінометів та артилерії. Під ворожим вогнем опинилися Білопільська та Знопновгородська громади. Там пролунало близько 7 вибухів. Крім того, окупанти скинули 4 міни на Великописарівську громаду. Інформації про загиблих та поранених немає. Більше дізнаємось від Вадима Мисника. Він речник оперативного командування «Північ». Пане Вадиме, вітаємо вас. Добрий ранок. Чи додасте щось, можливо, оновилась інформація станом на сьогоднішній ранок? Оперативна обстановка на Сумщині контрольована силами оборони України. Як ви зазначили, ворог продовжує дотримуватися своєї тактики обстрілу саме прикордонних населених пунктів і вздовж всієї смуги кордону. Тобто немає якось окремо визначеного напрямку, де б вони концентрували такі обстріли. Практично вздовж всієї смуги кордону. Застосовує здебільшого артилерію і активно FPV-дрони, ударні безпілотні літальні апарати. Але ми за останні дні спостерігаємо певне зменшення таких обстрілів з боку ворога. І ворог також останні вже десь 2 тижні практично одиничні випадки застосування авіації – це літаків та гелікоптерів. Пане Вадиме, ми проговорили щойно про те, які громади обстріляв за минулу добу ворог. Ми зараз це візуалізуємо. І все ж я поставлю уточнююче питання. Тож ще раз, за минулу добу була обстріляна Білопільська, Знопновгородська і Великописарівські громади. Друзі, це якраз буквально 3 точки
по всьому периметру Сумщини. Ось вони, майже рівномірно. Пане Вадиме, чи ну вбачається в цьому якась система, чи просто ось сьогодні ось так співпало, що вони прощупували ну майже всюди? Там, якщо деталізувати, то чимало населених пунктів, там і Павлівка, і Тур'я, і Миропілля, чимало вздовж цього кордону, вони так просто громадами більш означаються так, а практично чимало населених пунктів вони потрапляють саме під обстріли. Вони іноді доба на добу не приходиться, десь більше обстрілів, десь менше, але здебільшого це б'ють терористичні такі обстріли по цивільному населенню, по інфраструктурі цивільній, завдаючи от саме таких більшого враження. І знов таки з ну переважно, давайте я буду за себе казати, переважно зі спеціалізованих пабліків дізнаюсь про те, що росіяни застосовують і FPV-дрони. Зокрема, так я наскільки розумію, буквально за останні дні російський FPV вразив будинок у Великій Писарівці. І знов таки питання про прощупування. Наскільки часті ось такі застосування ворогам FPV-шок вздовж прикордоння? Останнім часом збільшується, більш активізується саме ворогам і FPV-дрони, і ударні безпілотні літальні апарати. Ми застосовуємо свої засоби РЕБ, щоб не давати можливість проникати в глиб нашої території і інші заходи ППО, щоб збивати ці. Що стосується намагань ДРГшників? Також активність зберігається застосування ворогам ДРГ, але ж це більше не в кількості воно проявляється, а саме змінюється тактика, бо оборона наша значно вона посилюється, і ми застосовуємо технічні засоби, що дає можливість своєчасно їх виявляти, такі спроби, і відбивати або нищити ворога. Саме як і застосування ДРГ, груп піхоти і бронетехніку, саме на прикордонні, навіть на підході до кордону. Пане Вадиме, що стосується рухів росіян на безпосередньо території Російської Федерації. Наскільки там все жваво відбувається, чи можемо говорити про певне посилення, наприклад, угруповання військ саме біля кордонів Сумщини? І чи можемо ми цьому якось зарадити? Давайте я ось так з натяком спитаю. Як я вже сказав, сама смуга кордону, вона кілька кілометрів, вона з обох боків, вона на кшталт сірої зони створена, бо будь-який рух техніки, воно відслідковується і, відповідно, нищиться. Тож, більш в глибині території, так, тут своєрідна так смуга кордону, зокрема на Сумщині, що дає можливість ворогу при бажанні застосувати свої сили в декількох напрямках. Тобто ми готуємось до таких сценаріїв, ми уважно слідкуємо за переміщеннями ворога і особового складу і техніки, і посилюємо свою оборону, щоб завдати в такому випадку максимального урону його силі і техніки, щоб не дати проникнення на нашу територію. Пане Вадиме, посилення оборони, зокрема вдосконалення інженерно-фортифікаційних споруд, цей процес, ну, він безперервний, він триває, чи ми можемо казати, що ну, максимально вже посилений кордон і більше там робити нема чого? Ну, є що вдосконалювати, звісно. Система оборони була побудована ще весною 22-го року, коли ми звідси вигнали ворога. Але реальні війни, вони змінюються, і вже третій рік іде війни, загрози, відповідно, виникають певні. І значно посилюємо ми і вглиб нашої території, другий, третій смуги оборони відбудовуються в системі загальної. Тобто ми визначаємо більш загрозливі напрямки, там капітальні споруди будуються,
і з урахуванням місцевого рельєфу, особливості, це і заболочені місця, суцільні лісові масиви. Вся система оборони, вона відбудовується, і ми посилюємо такі стратегічні напрямки, і досі, і зараз вони посилюються. Пане Вадиме, дуже дякуємо вам за відповіді. Вадим Мисник, речник оперативного командування «Північ». Дізнавалися, як зараз справи на Сумщині. Тепер, знаєте, з півночі будемо переходити одразу на південь, бо росіяни вивели в Чорне море 3 кораблі. Один з них є ракетоносієм «Калібрів». Про це повідомили у військово-морських силах. Тим часом в Азовському морі ворожі кораблі відсутні, а на бойовому чергуванні в Середземному морі перебуває один ворожий корабель. Він і є носієм крилатих ракет «Калібр». Загальним залпом до 8 ракет. З нами на зв'язку Дмитро Плитинчук, начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня України. Пане Дмитре, вітаємо вас. Вітаю, студія, вітаю глядачів. Пане Дмитре, давайте почнемо одразу з ситуації на морі, оскільки я розумію, що ви будете відповідати і за те, що відбувається на морі, і за те, що відбувається в повітрі, і за те, що відбувається на землі. Давайте з моря почнемо. Що стосується виведених кораблів в Чорному морі, наскільки я зрозумів зі звіту, який запропонували військово-морські сили України, вийшов корабель, але без ракет в Чорне море. Тоді в мене виникає питання. Ціль виведення судна, на борту якого немає ракет? Ще раз вітаю. Відповідаю за все, чого торкаються сонячні промені. І тому почнемо з моря. Там зараз перебуває один підводний човен, дизель-електричний, який відстрілявся ще 31-го, він порожній. І фактично це все, що зараз перебуває в Чорному морі. Міжбазові переходи. Чому він не зайшов, це окреме питання. Тому що, в принципі, може виконує якісь учбові завдання, відпрацьовує. Але це лише припущення. Зараз, в принципі, якщо в море і виходять якісь кораблі, то зазвичай це там міжбазовий перехід для того, щоб подалі від Криму кудись відійти, там на Тімрюк, кудись в Краснодарський край, або до Новоросійську. Хоча в Новоросійську, в принципі, вже ховатися нема де, там пункт базування не такий вже і великий, і, звісно, він не розрахований на ту кількість кораблів, які є в складі поки що Чорноморського флоту, так званої Російської Федерації. Тому тут, в принципі, ситуація залишається стабільною. Ми бачимо все ж таки, що єдині носії крилатих ракет, які ворог застосовує, це підводні носії крилатих ракет. І п'ята підтверджена атака застосуванням двох підводних човнів. І тобто останні три, це якраз атаки, я маю на увазі, це були підводні човни. Тому таку от тактику обрав ворог зі зрозумілих причин, тому що надводні кораблі виводити в море, виводити на пускові рубежі він не хоче, тому що боїться їх втратити. Пане Дмитре, а наскільки важко відстежувати підводні човни, чи можемо, чи реально якось поліпшити ось це відстежування принаймні? Насправді, коли вони виходять в море, то це не проходить непомітно. Тому що ну, ці виходи, звісно, фіксуються. Але вже безпосередньо в акваторії Чорного моря, звісно, досить складно відстежувати. Можна лише зазначити, що зайти, наприклад, у північну частину Чорного моря вони не можуть. Вірогідність цього наближається до нуля, тому що там глибина не дозволяє, просто банально. Таким підводним човнам такого класу там оперувати. Це щодо, наприклад, безпосередньої безпеки цивільного судноплавства. Що стосується загалом застосування, ну так, запускають вони ракети з підводного положення, тому, відповідно, досить складно це зробити. Проте, знов-таки, підводний човен будь-який, він повертається до пункту базування. Так, була інформація, що вони їх там навіть тримають його фактично на півзануреному положенні, що теж є нетиповим для перебування в порту, але ну, роблять максимум для того, щоб ці носії вберегти. Пане Дмитре, ще в мене є питання, як кажуть, з залу. В зведеннях нерідко з'являється інформація про кораблі, які чергують в Середземному морі. Тут питання, чому на це теж треба зважати? Там перебуває постійне оперативне угрупування кораблів Чорноморського флоту. До речі, в його складі було досить багато одиниць
якраз зі складу Чорноморського флоту. Одних тільки таких самих підводних човнів там було два, наприклад. І вони були вимушені повернутися не в теплий Крим український, а туди, на північ. До речі, на ремонт обидві стали. Так, це важливо. Звісно, завжди зберігається така маленька вірогідність того, що вони можуть якось застосувати, але вона дуже маленька. Тому що подолати повітряний простір країн НАТО, ну це вже буде не просто нахабство вищого ступеню, це вже буде такий реальний виклик. Тому, в принципі, тут є важливим те, що це фактично досить недалеко від нас, і це так само впливає на перебіг подій, в принципі, в цій частині світу. Тому що там вони так само виконують завдання, які покликані підтримувати геополітичні інтереси так званої Російської Федерації. І насправді, зважаючи на нібито великі відстані, ні, все це взаємопов'язано, і все це фактично, можна сказати, такий один театр геополітичний. Пане Дмитре, ще одну тему, зокрема, хочу з вами обговорити, тим більш, що її вже назвали історичною подією. Саме так аналітики Defense Express назвали удар ракетами «Нептун» по нафтовому терміналу порту «Кавказ» в Росії. Вони дослідили факт атаки, зазначили, що вітчизняне ракетне озброєння вперше було використано по об'єктах на території країни-агресорки. Крім того, історичність полягає, за їхніми словами, і в тому, що такий удар свідчить про суттєву модернізацію ракети «Нептун», адже тепер вона має більшу дальність пуску та масу боєголовки. Також вдосконалену систему наведення, адже ракети летіли саме над сушею. Крім того, аналітики припустили, що фактична дальність пуску «Нептуна» тепер складає понад 300 кілометрів. Пане Дмитре, скоріш про результати влучання «Нептуна» і що стосується нафтобази і певних негараздів з поромними переправами. Наскільки це вдалося в знаки? Ну, це той випадок, як я вже казав, коли «Нептун» втомився чекати просто під водою кораблі російські і вийшов на берег подивитися, що ж там відбувається. Ну, щоб вже два рази не вставати, заодно там щось сталося. Насправді, в принципі, я про це в етерах раніше натякав, що ми вже працюємо по наземних цілях. Ну, знаєте, одна справа, коли ви натякаєте, а друга, коли вже фіксуєте. Ну, це ж дещо різні. Да, свого часу так само ми відмітилися, привітали російський аналоговнітний С-400 в Криму. І таке було, і відповідно так. Є вдосконалення, є розвиток, як ви бачите, і впровадження ракетної програми. І так, все це впливає, звісно, на безпосередні ті події, які відбуваються у нас на Таврійському напрямку. В тому числі, тому що російська нефтянка, вона або заправляє безпосередньо військову техніку, або заробляє гроші в російський бюджет для того, щоб так само фінансувати збройну агресію проти України. Тому, відповідно, тут, знаєте, куди не вдар, не промахнешся, насправді. Але безпосередньо ці локації, вони можуть бути зав'язані саме на військову логістику, на забезпечення кримського групування і, відповідно, південного групування. З іншого боку, протоки в наших територіальних водах відбулося те, що, в принципі, цілком логічно, це відрізання логістичного хвоста Російської Федерації на цьому напрямку, тому що міст завдань логістичного забезпечення їхніх військових формувань не може задовільнити навіть на п'яту частину, якщо чесно. Залізницю вони ще будують, відповідно залишалася морська логістика. Причому, що військову морську логістику Україна так само їм вже відрізала. Всі ви пам'ятаєте назви великих десантних кораблів і що з ними сталося. І в якій кількості, які забезпечували цю військову логістику. Тому вони використовували пароми, які в такому випадку стають частиною саме військової логістики. Тому що так вони мають велику вантажопідйомність, вони здатні перевозити достатньо серйозні вантажі, чим вони і займалися, в принципі. І так, ні для кого не секрет, що все, що йшло в Крим, йшло після цього
для забезпечення угрупування на південній частині окупованій нашої країни. Ну, тепер це буде робити складніше набагато. Так, проблема, як кажуть, на лице. Пане Дмитре, що стосується повітря? Так, повітря і суша в нас ще залишилось, не можу вас відпустити без певних відповідей. На жаль, мусимо фіксувати і констатувати, що цієї ночі низка безпілотників, ну так, потурбували, зокрема, наш південь. Чи побачили ви щось нове в цьому запуску, в цих пересуваннях безпілотників? Ну, як ви бачите, південь фактично першим зустрічає все, що летить з Криму, все, що летить з південного напрямку, з Російської Федерації, в тому числі так званий, поки що. І так, відповідно, наша хата з краю першими ворога зустрічає. Тому тут зазвичай і результат найбільший по знищенню. Ми, в принципі, цим опікуємося вже досить давно, результати маємо досить високі. Так, комусь іноді вдається вислизнути з наших палких обіймів. Це одиниці, як правило, але їх зустрічає наступна вже зона відповідальності, де зазвичай вони так само і добиваються ці рештки. Відсотків 60, 70, 80, іноді навіть всі 100 залишаються в нашій зоні операційній. Для нас це, в принципі, вже повсякденна рутинна робота. Не можна сказати, що вона від цього стає легшою, але досвід, звісно, так само відіграє свою роль, коли ти щодня тренуєшся відпрацьовувати по повітряних цілях. Рівень підготовки екіпажів, особливо там мобільних вогневих груп, малого ППО, він набувається і, звісно, результат здебільшого лише покращується. Тому так, це щоденна робота. Пане Дмитре, ну і щодо щоденної роботи на суші, попрошу вас поінформувати, що відбувається на лінії бойового зіткнення безпосередньо, так, на земній поверхні. Але пропоную подивитися на це крізь призму одного з відео, зокрема підрозділ М2 Центру спецоперації А показав, як знищує російський безпілотник «Орлан» модифікованим під висотні польоти FPV-дроном. Зі зрозумілих причин, друзі, ви це відео не побачите зараз, тому я його і переповів. Пане Дмитре, наскільки це явище набуває системності? Чи це, ну, такий фарт, якщо хочете? Ну, наскільки я пам'ятаю, там зала нібито була. Зала, так. Якщо ми про одне саме так, відео вибачте, кажемо. Так. Знов таки, це війна не тільки технології, а ще й військової думки. Знаєте, як її в армії називають? Смікалочка. Тому, відповідно, так, завжди шукається спосіб протидіяти. І чим далі, тим більше таких способів ми знаходимо. Поки що це наразі не єдине таке оригінальне рішення, про яке ми поки що не можемо розповідати ніяких подробиць, але бували прецеденти не менш цікаві, скажімо так. І ці дрони вони використовують у багатьох модифікаціях на півдні постійно. І втрачають їх постійно. Це просто був така втрата в оригінальний спосіб, а в неоригінальній вони втрачають там, на день, два, три такі дрони. Кожен з них там стартує від 100 тисяч доларів, і ви бачите, вони все одно готові витрачати такі гроші лише для того, щоб там розвідку провести. Тому що втрачено було спроможності, пов'язані з застосуванням літаків ДРЛО, які вони втратили, дві одиниці, А-50, сумнозвісні для росіян. І така от компенсація. Авіаційна складова, вона взагалі на півдні зараз досить велика, вона досить дуже, я б сказав, насичена. Тут можна побачити такий зоопарк, що жоден інший напрямок, може, мабуть, не похизується. Там наявністю літака БЄ-12, наприклад, який вони реально витягнули вже зі свалки, подовжили йому терміни експлуатації, який мав бути списаний ще років 10 тому. Він там патрулює акваторію на маленькій швидкості. Це всі моделі гелікоптерів від Мі до К, це всі стужки, які у них є в наявності, Мігі, лише дронів 5 моделей.
можу назвати, які тут використовуються, застосовуються. Тому так, компенсація відсутності корабельно-катерного групування в морі, компенсація відсутності літаків ДРЛО. Тому так насичено досить серйозно. Пане Дмитре, дуже дякуємо за відповіді. Дмитро Плетенчук, начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня України. Дізнавались, як ви зрозуміли, що відбувається на Півдні.